Мої вітання, в ефірі випуск новин, у студії Віталій Лисенко. За даними сайту Центральної виборчої комісії, станом на 3-ю годину дня в Україні проголосували 45,22% виборців, по Дніпропетровській області – 50,91% виборців. За словами заступника начальника Нацполіції в області Володимира Богоніса, станом на 14-ту годину складено 15 адмінпротоколів стосовно порушень на дільницях. Усього було 105 звернень до поліції. Всі ці звернення перевіряються. Поки що жодної кримінальної справи не відкрито, ми поки що не бачимо. Ну, десь перевіряємо, є там підозри, що, можливо, десь будуть, але такої кількості, як було в першому турі, у нас вже точно не буде. У нас дуже багато зафіксовано порушень таких, як куріння, в стані алкогольного сп'яніння. Є такі досить суттєві адміністративні правопорушення, це стосується фотографування своїх бюлетнів і викладення їх в соціальних мережах, демонстрація цих бюлетнів. Це підпадає під статтю 212 прим. 10 адміністративного кодексу. Також є у нас неправдиве повідомлення про те, що голова сільської ради в Синельдівському районі платить за голоси, інформація перевірена, інформацію подав громадянин, який знаходився в стані алкогольного сп'яніння, тому і на нього складено два адміністративних матеріали, і це 178 стаття «Стані алкогольного сп'яніння і перебування», і також 183 за неправдиве повідомлення. Також дві статті складено на пані, яка в Кривому Розі з'їла бюлетені, вона також знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Тому, в принципі, на даний момент ми адміністративних матеріалів маємо в два рази більше, ніж минулого разу. Про те, що жінка намагалася з'їсти свій бюлетень, кореспондентам Суспільного розповів Микола Дімов, голова виборчої дільниці, до якої жінка прийшла голосувати. За його словами, вона звернулася із проханням замінити бюлетень. Після того, як її попросили здати пошкоджений бюлетень, вона вибігла за межі виборчої дільниці і на вулиці намагалася проковтнути його. Члени комісії викликали поліцію та склали акт. Загалом, станом на 15-ту годину поліція Кривого Рогу зафіксувала 21 випадок порушення виборчого законодавства, за якими проводять перевірки. Представниця громадянської мережі «Опора» в області Юлія Лисенко розповіла, що їх спостерігачі зафіксували спроби видачі бюлетенів за закордонним паспортом, за документом про укладання шлюбу та винесення бюлетеню за межі дільниці. То на 15-ту годину наші спостерігачі повідомляють, що на тих дільницях, де знаходяться наші спостерігачі, явка близько 50%, на деяких дільницях явка навіть трошки вища, вже понад 60%. На спеціальних виборчих комісіях явка, можливо, вже навіть 100%. За словами омбудсменки із захисту виборчих прав в області Олени Чернецької, станом на 15-ту годину вона перевірила 20 дільниць. На них не зафіксувала порушень. Говорить, що звернула увагу на доступ до дільниць, де голосують люди з інвалідністю. Є такі, на жаль, дільниці, які розташовані на других поверхах. Тобто, наприклад, це дільниця, яка розташована в приміщенні школи, це дільниця 121787. Так, на вході є пандус, є кнопка для виклику, однак сходи на другий поверх, вони є двохрівневі, вони досить складні, вони досить слизькі, тому у осіб з обмеженими можливостями, ну, потрапити на таку дільницю, дуже багато перепон їм. Виборча дільниця розташована по вулиці Алтайській, 4А, у Дніпрі, відкрилася вчасно, о 8-й годині. За словами голови виборчої комісії Ніни Гуренко, станом на 8:45 проголосували 70 людей. Про те, як голосували на дільниці – у сюжеті. Виборча дільниця, що знаходиться на території 51-ї школи, відкрилася о 8-й годині. Ольга Токарева каже, що прийшла голосувати, бо сподівається на зміни на краще. Я впевнена, що потрібно ходити на вибори. Бо, по-перше, це наш громадянський обов'язок, а по-друге, це наша можливість, що змінити на краще. Тому я вірю в Україну, вірю, що в неї щасливе майбутнє, бо це прекрасна країна з великим потенціалом. Все буде добре, головне – це зробити правильний вибір. Буде добре, головне – зробити правильний вибір.
Пенсіонер Анатолій Таякін вважає, що голосувати потрібно, щоб зменшити ризики фальсифікації. Я чесно. Чесно кажучи, я нічого не очікую від цих виборів. Подивимося, чи буде щось краще. Але на вибори ходити потрібно. Треба себе поважати. В першу чергу себе і нашу вільну Україну. Голова дільничої виборчої комісії Ніна Горенко каже, що голосування розпочалося вчасно та відбувається згідно законодавства. 70 осіб станом на 8:45 вже проголосували. Наразі правопорушень немає. Крістіна Погрібна, Павло Черненко. Новини 51-го. Виборча дільниця, що знаходиться у Дніпропетровському військовому шпиталі, відкрилася сьогодні також вчасно. На ній голосують військові та цивільні. Станом на 10:40 на дільниці проголосувало 56 людей. Усього зареєстровано 103. Аркадій Радківський говорить, голосує сьогодні за народ України. Ну, вибір завжди дається важко, він не дається просто. Але подивилися, посудили і вибір був зроблений. Тому що це наша доля. Ми вправі її міняти. Змінити, не міняти, ну це наша доля, це наш вибір. Чи потім ми не казали, що ми це не робили, чи нам це не було неважно. Андрій Юхно у зоні бойових дій пошкодив коліно. Проголосувати, каже, це громадянський обов'язок кожного. Говорить, кожен голос важливий і може вплинути на результат виборів. По-перше, це громадянський наш обов'язок. Хто, якщо не ми? Якби я в це не вірив, я би лежав собі. Ну, лежав би собі. Голова дільниці Світлана Гребенніченко каже, дільниця відкрилась вчасно, без порушень. Всього на дільниці зареєстровано 103 виборця, 9 з них – зони бойових дій. Хочу сказати, відрізняється. Ця дільниця вирізняється дисципліною і, напевно, переконаннями кожного, хто приходить сьогодні сюди віддати свій голос за кандидата у президенти. Тому що у кожного своє бачення. Вони все це пережили. Для них це дорого і для них це все у серці. Для них це дорого, для них це все в серці. Тетяна Загора, Олексій Коренів. Новини 51-го. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Побачимося у наступному випуску.